Біфрен. Спокій за ясної голови. Він двічі втрачав свою домівку разом із бізнесом та знайшов у собі сили, аби на Прикарпатті відновити улюблену справу. 2014 року Олексій Ровдо із родиною змушений був все покинути в окупованій Макіївці та переїхати до Краматорська. Тільки-но в Краматорську купив новий будинок, як росіяни знову відібрали у чоловіка усе. Тепер вже втретє у містечку Коломия чоловік відновлює справу усього свого життя. Створює ексклюзивні ножі та клинки, які мають попит не тільки в Україні, а й за кордоном. Ця модель називається «Таємнича незнайомка». Тут в комплекті 34 каменя вставлено. 36-річний Олексій показує свою роботу. Цей ексклюзивний ніж інкрустований камінням. Чоловік каже, кожен виріб неповторний та виготовлений з коштовних матеріалів. Це граб коричневий і чорний. Ось така краса. Таке незвичне хобі у Олексія з юності, яке він планував перетворити у прибутковий бізнес. Завадила війна. 8 років тому його рідну Макіївку окупували росіяни. І разом з дружиною та маленькою дитиною чоловік змушений був переїхати до Києва. Та ностальгія за рідною Донеччиною не давала спокою. І родина повернулася до Краматорська. Там Олексій купив новий будинок та врешті відкрив таку омріяну майстерню. Наші ножі були вже як витвір мистецтва. Тобто в мене працювали ювеліри, які казали, ну, наприклад, до них я закінчував ножа, я клав їм на стіл, вони кажуть, це не завершений виріб, тут чистити, тут доробляти, тут переробляти треба. Вони його довершували, і коли я вже дивився, я розумів, ну так, це вже рівень. Коли навесні Краматорськ почали бомбити, Олексій зачинив майстерню і допомагав нашим армійцям. Було дуже холодно. Він приносив військовим теплий одяг та готував їжу. У мене дуже величезний такий сироцький казан, я не знаю, літрів на 20, мабуть. Походна пічка, я стою готую і тут спрацьовую ПВО. І я розумію, що я на землі лежу. Тобто воно дуже близько спрацювало, що така ударна хвиля була, що мене збило з ніг. А в мене одне в голові, хоч би суп не розлився. Чоловік каже, щодня росіяни гатили по місту з усього наявного у них озброєння. І одного разу Олексій упіймав себе на думці, що звикає до цього. Психіка ламається. Ти просто розумієш, що там прилетіло, дивишся на себе, живий і неушкоджений. Лячно було лише за двох малих дітей, яких ніде було сховати, каже дружина Олексія. Це було страшно. У нас нема підвалу, діти були у коридорі, на полу, і треба було їхати, тому що тут дійсно страшно. Разом з своїми друзями родина Олексія рушила на Західну Україну. Перший місяць, каже чоловік, жили наче у рукавичці. З сім'єю мої друзі з Маківки жили в однокімнатній квартирі, нас було 8. Дорослих тільки, і троє дітей, так. Житлом було дуже важко знайти було, ціни захмарні. В Коломиї родині Олексія колишній клієнт безкоштовно запропонував свою квартиру, а потім почали відновлювати і майстерню. Більшість обладнання через знайомих вдалося забрати з Краматорська. На виробництві Олексія працюють переселенці із Краматорська та Маріуполя. До справи долучилися і батьки-пенсіонери. В Маківки під обстрілами, в Краматорську під обстрілами були, тому нам якось вже ми втягнулися в це. Треба і все. Знаєте, як ото, хто крім нас? Працюємо. За своє життя Олексій виготовив щонайменше 10 тисяч ексклюзивних ножів. Найдорожчий коштував 46 тисяч гривень. Сьогодні в майстерні найбільше патріотичних клинків. Це монети СССР, які ми скуповуємо по всій країні. Так мовимо, ми боремося з декомунізацією, переплавляємо їх на фурнітуру для ножів. Олексій уже остаточно вирішив, з Коломиї нікуди не поїде. Йому настільки подобається цей край, що тут з рідними залишається назавжди. Я люблю Україну. Ну, я тут народився, я тут виріс, я нікуди не хочу. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», єдині новини.